Добрий вечір, люди, ваші теплі хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог все рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог все рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя.